Власну квартиру Валентина Пасюк вивчила до дрібниць, бо орієнтуватися доводиться навпомацки, старенька геть нічого не бачить. Я в своїй хаті, я все привикла, тільки не можу бліни печ. Про страшну недугу розповідає здебільшого із гумором. Жити у темряві Валентина звикла, так триває від початку війни. Від пережитого здоров'я різко погіршилося. Як бабахнули, я біжала, впала, до рачки лізла в підвал. Это что, жизнь? Я вторую войну переживала. Ту войну не так я пережила, как вот эту вот я переживаю под старость лет. Та більш за все допікає самотність. Пораскидала своих детей по белому свету, внуков, правнуков. Жили все в куче, а теперь все отдельно. За підтримкою Валентина йде до сусідки, що мешкає у квартирі навпроти. Привіт, сусідка! Проходи. Її тезка Валентина Горджі теж самотня. За час війни втратила чоловіка. Діти з онуками живуть окремо. Шахту закрили. Наше дихання – саме основне. Поселок опустел. Поїжджали люди. Домов скільки порозрушено. Скільки ми тут живемо? Я говорю, 50 років тут, бабушка. Наш двор гримів, гудів. А тепер пусто, всі квартири пусті. Жінки, як можуть, допомагають одна одній. Сьогодні от упала з кроваті, не могла піднятися. Вона прийшла, мені допомагала підніматися. Піти до магазину пенсіонеркам уже не по силах. Вони отримують гуманітарні набори фонду Ріната Ахметова. Регулярна допомога рятує упродовж усієї війни. Дякую Рінату Ахметову за його допомогу. Ми йому дуже благодарні. Він нас добре підтримує. Наймасштабніша гуманітарна місія на сході країни, фонд Ріната Ахметова, видав 12,5 мільйонів наборів виживання. Ця допомога врятувала понад мільйон людських життів. Низький йому поклон, що він не бросає нас і не забуває, що ми є на світі люди. Турбота допомагає цим двом стареньким не впадати у відчай. А ще наснаги додає велике бажання прокинутися того дня, коли настане мир. Міра, і будь здоров'я, тоді краще. І жити хочеться. Оксана Корчма, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».